Друзі, всім привіт! Зарікався я, що більше ніяких міні-ПК, а збиратиму повноцінний стаціонарник. Але щось пішло не так. Система дала збой і замовив GMK Tech модель К11. Заліку приїжджає в такій коробці, зверху вона ще в плівці. І такий пупирчатий пакет. Відкриваємо коробку, дивимося, що у нас всередині. Відразу зустрічає сам міні-ПК. Йдемо далі. Макулатура. Так, чи є тут українська? На жаль, української немає, тому гарний привід, краще вивчити англійську. Інструкція тут невелика, дві сторінки, тому показую, можливо, комусь буде в нагоді. Одна сторінка і інша. Китайці, звісно, заморочились на дві сторінки. Таку цікаву презентабельну обкладинку зробили. Йдемо далі. Так, тут щось важке, так розумію, бо обживлено. Так, сам блок. Дивимося. 19 вольт, 6,32 ампери. Тобто 120 ватт. І в іншій коробочці у нас... мережевий кабель з нашою розеткою. HDMI. І кріплення для самого міні-ПК. Якось він отак кріпиться. І до задньої стінки монітору. Більше в комплекті нічого немає. Пройдемося по розмірам. Ширина. 125-126 мм, висота разом з верхньою кришкою 60 мм, разом з ніжками 63-64 і глибина 132-133. На жаль, на даній локації вагів немає. Думаю, можливо, в інструкції щось вказано, але китайці вирішили з даного приводу нічого не вказувати. Як виглядає K11 в порівнянні з Morefine M600? Як бачимо, по розмірам Morefine M600 більший, але K11 трошки вищий. По самому корпусу теж є відмінності, в той час, коли Morefine повністю металевий, тут і зверху, і знизу, і стінки повністю метал, то в GMK Tech по бокам це металевий корпус, а ось низ і верх це пластик. Тому тут плюс в сторону Morefine. Також хочу зазначити, що ось кнопка вімкнення, вона хоч і в GMK Tech більше, але воно якось натискається незрозуміло, дуже легенько. В той час, коли на Morefine чітке натискання. Тут теж мені більш подобається, як реалізована кнопка в Morefine. Ну і давайте вже пройдемося, раз вже почали порівнювати по виходам, входам. Починаємо з лицевої панелі. Morefine спереду у нас. І один USB Type-C, два USB Type-A. В GMK Tech це в нас Oculink, USB-C, два USB-A, а також вихід на навушники і мікрофон. Порту Oculink в Morefine немає. Задня сторона Morefine. 4 USB-A, HDMI, DisplayPort, два порти LAN по 2,5 гігабіта кожний.
а також вихід на навушники. GMK Tech. Позаду 2 USB-A, DisplayPort HDMI, 2 порти LAN, теж по 2,5 Гбіта. А, і також USB 4. По охолодженню. В Marefine використовується один вентилятор типу турбіна. Повітря видувається з правої сторони. В GMK Tech тут трошки посерйозніше охолодження. Два вентилятори, один типу турбіна із випаровувальною камерою. І зверху ще один додатковий вентилятор. А видув гарячого повітря відбувається позаду. Тому тут теж треба мати на увазі, хто переходить з Marefine на GMK Tech. Тому що я звик, що в мене гаряче повітря завжди з правої сторони. Тепер потрібно буде змінити трішки місце розташування, тому що, як сказав, повітря тепер буде видуватись позаду. Ну і сама головна відмінність – це те, що Marefine в мене був на Ryzen 5 6600H, в той час як GMK Tech на Ryzen 9 8945HS. Міні-ПК я купував чистий, тобто без SSD і оперативної пам'яті, оскільки так дешевше. Докупив я дві плашки оперативки Crucial на 16 ГБ кожна, частота 5600. А також відразу вирішив замінити Wi-Fi Bluetooth модуль. Тут стоїть Intel AX200, я вирішив заказати AX210, ціна там в районі 350 гривень. На жаль, Intel BE200 з процесорами AMD не працює. SSD буду використовувати зі старого Marefine. Головна проблема була в тому, що тут встановлений в мене радіатор висотою 12 мм. Я думав, що він сюди не стане, але вже приміряв і все чудово стає. Тому той, хто переживає, не знає висоту, 12 мм стає точно. Перепрошую, зараз зняв, переміряв і висота SSD-шки десь 10,5-11 мм, не 12. Щоб дістатись до SSD оперативки і модуля Wi-Fi, потрібно зняти верхню кришку. Знімається вона легко, просто по картинці повертаємо її ліворуч. На раз і знімається. Тут 4 гвинти, їх відкручуємо, я вже це зробив. І знімаємо верхню кришку. Тільки акуратно, тому що в нас тут шлейф на вентилятор. Одну плашку я вже встановив. Встановлюємо другу. Для SSD є два місця, ліворуч і посередині. Тут посередині з радіатором, я так розумію, не стане, тому що радіатор буде впирати. Тому я ставлю в лівий слот. А перед цим ще потрібно ж Wi-Fi модуль замінити. Зроблю вже це поза кадром. Ось у нас Wi-Fi модуль. Все встановив, оперативку, SSD, замінив Wi-Fi модуль. В принципі, все налаштовано. Закриваємо кришку. Закручуємо наші гвинти. Надягаємо верхню кришку. Все готово. Перший мінус. Чуєте цей звук? Це ось так в простої працює верхній кулер. Зараз знімемо верхню кришку, порівняємо, як без неї. А ось так працює без кришки. На форумі прочитав стосовно охолодження. Верхній кулер взагалі потрібно перевертати, тому що він дує на виду вверх, а потрібно, щоб він дув вниз. Тоді краще охолодження. Далі. Термопасту потрібно міняти на фазовий перехід. Я вже замовив, приїде через тиждень, може днів 10. Основний кулер відразу помітно, що він тихіший, ніж в M600. З того, що ще не сподобалося, що 3.5 джек на лицевій панелі, тому що я користуюся тільки колонками, навушники в мене всі безпровідні, і ось це трішки заважає. Встановив вінту, не буду я тут тестувати всі бенчмарки, скачав самий простенький CPU-Z. Результати на екрані: однопоток 712 балів, багатопоток 6843. Для порівняння, Marefine M600 на Ryzen 5 6600H однопоток був десь 600 і багатопоток 4700. Далі вже буду користуватись, очікувати термопасту із фазовим переходом.
Якщо будуть якісь значні плюси або мінуси, обов'язково запишу додаткове відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте. Якщо відео було корисним, буду вдячний за вподобайку. Всім гарного дня!